Мир вам, браття і сестри. В країні є теми значно важливіші за прес-конференцію вашого президента і за інтерв'ю, яке журналіст Наге, який чомусь досі не в тюрмі, взяв у злочинця, який чомусь досі не в труні. І тим не менше, і прес-конференція, і це інтерв'ю досі в топах Ютуба. Отже, мені кажуть, що якщо ми хочемо з вами потрапити зараз трошки повище в Ютубі, то треба говорити саме про це, а не про важливі теми. Тому я буду говорити про це і про те. Про того і про цього. Для журналіста, який наге, оця прокурорша Стрілков, Зеленський, а потім московський пропагандист Соловйов, якого він теж намагався взяти інтерв'ю, є особами одного ряду. То він розуміє, що саме цих людей, які є ворогами України, треба втягувати в українське інформаційне поле, показувати, що вони теж люди зі своїми думками, почуттями, сподіваннями, мріями, якимись там раціями і все таке інше. Але для Зеленського, Зеленський мислить себе так само в цьому ряду з Поклонською, Гіркіном і московським пропагандистом Соловйовим. Адже він на наступний день, після того, як журналіст Наге опублікував своє інтерв'ю з Гіркіним, запрошує його до себе на прес-конференцію і відповідає йому на питання. Ну от ви б, наприклад, би не розмовляли б з журналістом Наге після того, як він порозмовляв з Поклонською і зі Стрілковим. Це як колись в екстремальних спільнотах на зоні. От поговорив з ментом, сам мент, навіть якщо ти не дав йому там якісь, не стучав йому на своїх товаришів, ну, принаймні, каже, що не стучав йому на своїх товаришів, але просто ти помітили, що ти поговорив з ним. Все, ти сам мент, тебе в опущенку, і ти, відповідно, вже їси ложкою з діркою на хлібалі, тому що ти вже там, тебе вже зґвалтували за допомогою швабри. От поговорив журналіст Наге зі Стрілковим, бо вже сам Стрілков, з ним уже не можна спілкуватися, йому не можна відповідати на питання. От Зеленський не розуміє, тому Зеленський сам Стрілков. Він себе так мислить, і ми маємо його так мислити. І що би там Зеленський нам не розповідав про патріотизм, які би він там заяви не робив, ми повинні розуміти, о, Стрілков. От Стрілкові, Зеленські щось говорять, значно цікавіше за них говорить Лукашенко. Це такий в Білорусі президент. Про що говорить Лукашенко, коли він звертається до преси? Він говорить про ракетну програму і про те, що білоруси не стануть на коліна перед московитами. Каже, нас не пускають до них ракетну програму, самі будемо робити ракетну програму. Нам не дають нафту за нормальними цінами. Ми будемо брати нафту за нормальними цінами у американців, у кого завгодно. Коротше, людина говорить за ракетну програму. Білорусь значно більше залежить від Московії, ніж Україна. Але президент Білорусі говорить про те, що він не стане на коліна перед московитами і говорить за власну ракетну програму. А от президент України, яка воює з Москвою, про що він говорить на своїй прес-конференції. От я переконаний, зараз вас взяти, підвісити на дибу і катувати, і ви не згадаєте, про що ж він там, а про що, дійсно, а про що він там говорить? Це настільки ні про що, що згадати це неможливо. Але точно там не було жодного слова про ракети, і там не було жодного слова про те, що ми не станемо на коліна перед Москвою. В який саме спосіб ми не станемо перед нею на коліна, не розказав нам президент воюючої країни. Звісно, прикро, що українське суспільство не здатне організувати належного спротиву, належно зібратися. На акцію проти капітуляції вийшло, кажуть, там
до 1000 людей. Мінти кажуть, десь до 1000 людей, а активісти кажуть, до 3000 людей. Але тим не менше, навіть 1000 людей – це велика кількість людей. І от я себе запитую, чому на мітинг виходить 1000 людей, а на суди, там, де судять наших братів і сестер, приходить 20 чоловік. От буквально через день ці заходи, там 1000 людей, а сюди 20 чоловік. Чи не тому, що все-таки будь-який мітинг, будь-який неконфронтаційний мітинг – це трошки симуляція. Тобто я глибоко поважаю людей, які виходять на мітинги. Тобто це потрібно виходити на мітинги, потрібно показувати владі, що ми там якось про неї погано думаємо. Потрібно показувати суспільству, що ще є ті люди, які здатні брати прапори кудись там іти. Потрібно надихати один одного. Але чому на суд після цього, де судять Ріфмастера, де судять Юлю Кузьменка, Яну Другар, приходить 20 чоловік? Так ось, влада нас оцінює саме по тій кількості, якою ми виходимо хитати суди, а не по тій кількості, якою ми виходимо на Майдан Незалежності покрасуватися один перед одним. От саме наша чисельність на судах є важливою. І от два випадки, які нас обурюють, але не потрапили в топ Ютуба. Зґвалтування жінки ментами в Кагарлику, поза сумнівом ви про це чули, і продовження судами утримання ще на 2 місяці для Ріфмастера і Юлі Кузьменка. І те, що вони одягли браслети, визначили величезну заставу для Яни Друге. Так ось, що цікаво, що зґвалтування жінки ментами в Кагарлику більше обурює, якщо чесно, ніж утримання в тюрмі наших братів і сестер. Тому що утримання в тюрмі здійснюється за санкцією суду. Це проштамповано судом. А на зґвалтування жінки в Кагарлику санкції суду іще нема. Тобто така санкція буде пізніше, коли цих ментів випустять на свободу, бо поза сумнівом їх не засудять. Або засудять до якихось там умовних, смішних термінів. Так ось там санкцій нема, а тут санкція є. І ми якось от миримося. От я думаю, що якби мінти Печерського районного управління внутрішніх справ зґвалтували яку-небудь неповнолітню, то, можливо, ми би зібралися в якійсь кількості для того, щоб спалити Печерське районне управління внутрішніх справ. А от тоді, коли наших братів і сестер, які пройшли з нами війну, які от по-справжньому є такими достойними людьми і мужніми людьми, от коли їх судять, то поза як там є все-таки штамп судовий, то ми от не палимо цього суду, слава Богу, я не закликаю палити суд, я просто от розважаю за нашу з вами спільну психологію, що в країні нема людей, які вірять в справедливість судів. Що очевидно, що якщо є санкція суду, якщо є рішення суду, то це майже завжди означає безпреділ. Що це майже завжди знак якості несправедливості. Що все, що у нас пов'язано з судом і прокуратурою, особливо коли це стосується наших братів і сестер, означає, що одразу треба обурюватися. Це означає, що навіть не треба цікавитися справою, не треба цікавитися обставинами. Це означає, що це абсолютний наїзд по безпреділу на наших братів і сестер, якщо суд і прокуратура це підтримують. Прямо зараз підпишіться на цей канал, а від кожного іншого відпишіться. Христос Акбар. Але я сьогодні проїжджав у Печерський суд, і він не горить. І я подумав, що коли я помру і стану перед страшним судом, а не перед Печерським, то мене запитають, а чому не горів Печерський суд на другий день після того, як він черговий раз дав продовження терміну ув'язнення Ріфмастеру і Юлі Кузьменка. І я не знайду, що сказати. Кажуть, ти не підпослив Печерський суд,
Ну, так ми тоді підпалимо вогонь під тою пательнею, на якій ти проведеш найближчу вічність, скажуть мені. І я буду обурюватися таким вироком, але я не зможу нічого заперечити. Є і радісна новина. Для Яни Другар, як ви, мабуть, уже знаєте, за 3 години були зібрані 180 тисяч гривень для того, щоб внести заставу за неї. Тобто суддя, коли давав 180 тисяч, вона вже бракує, ну, по суті справи, ну, які гроші у Яни Другар можуть бути? Адвокати давно вже всі ті гроші, які раніше зібрали, витратили на експертизи. Там пішли великі гроші для того, щоб якось її відбити, якось контраргументувати проти прокуратури, яка вдається до повного безпреділу і брехні. Вони думали, що оці от 180 тисяч зібрати буде дуже важко. І що вона буде ходити з браслетом на нозі під домашнім арештом. Але за 3 години вдалося зібрати ці гроші. Дяка тим людям, які організували цей збір, і тим людям, які все-таки дали ці гроші, пожертвували ці гроші. І це чудово. І це прекрасно. І це прекрасно, тим паче, що ми вже знаємо насправді, хто була розвідниця, яка брала участь в вбивстві Шеремета. Це Юлія Просолова, яка вбила українського спецназівця Харабірюша і отримала за це страшний термін 12 років тюрми. А потім вона взяла участь у вбивстві Шеремета. І от зараз її роль намагаються повісити на Яну Другар. От вона взяла участь у вбивстві Шеремета і за це отримала іще страшніше. Її відпустили на волю і передали в Москву для того, щоб там їй дали орден. Тепер Юлія Просолова, московський диверсант з орденом, а Яна Другар, українська медсестра, яка врятувала так багато життів, яка так мужньо поводила себе під час евакуації наших поранених з поля бою. Тепер вона з браслетом на нозі, і нам для того, щоб якось полегшити її перебування під слідством, доводиться збирати, скидатися грошима. Але не сумуйте, ми виправимо ситуацію. Ми виправимо її тоді, коли нам національно-визвольну боротьбу, яка завжди має свою межу, вдасться перетворити на війну за віру, яка ніякої межі не має. І націонал-християнські ланки, і армія подібна на церкву, і церква подібна на армію, яку ми створимо, зможуть діяти глибоко всередині оборони противника. Вони зможуть звільнити нашу землю. Вони зможуть звільнити Київ від Вати. Вони зможуть звільнити Москву від Зелені. Армія подібна на церкву і церква подібна на армію, які є суть одне, зможуть зробити все на світі. Амінь.